Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, що впливає на життя країни, про те, як країні вистояти, і про те, хто і як заважає країні це зробити. А говорити про це ми будемо з колишнім міністром інфраструктури України, екс-військовослужбовцем ЗСУ Володимиром Омеляном. Володимире, вітаю. Щиро радий бачити. Вітаю, друже. Дякую за запрошення. Володимире, дивись, я почну з питання, яке сьогодні, скажімо, стає рубо перед Україною. Обстріли. Росіяни знову обстріляли. До речі, ці обстріли чекали і, скажімо так, дуже добре, що не сталося гірше, ніж могло. Але росіяни зухвало обіцяли руйнувати мости, влучити всюди і знищити взагалі Україну. Як Україна може протидіяти? Тільки гучними заявами і обіцянкою 3000 ракет та те, що якщо в Україні буде, в Києві буде блекаут, то блекаут буде в Москві? Чи все ж таки повинен бути інший підхід, коли все спрямовано на те, щоб у відповідь руйнувати інфраструктуру ворога? При тому руйнувати так, щоб в нього зникло бажання атакувати Україну? І чи треба якось змінювати модель поведінки нашої влади, яка багато чого обіцяє, але щось не дуже добре щось робить? Ну, безперечно, найкраща оборона – це наступ. І нового чогось вигадати неможливо. Просто для того, щоб наступати, чи то на землі, чи то в повітрі, атакуючи російські тили, треба мати чим. Очевидно, якщо в нас є тільки слова прокляття, там ляльки Вуду, Єрмака і розповіді про те, що в Москві будуть блекаути, але їх завдати нічим, то ми маємо ситуацію така, як є станом на сьогодні. Росіяни з захватом розстрілюють наші мирні міста, там десь працює ППО, використовуючи ті обмежені спроможності, які у неї є. Ми намагаємося вигадати щось нове з дронами-перехоплювачами, але поки що теж дуже багато гучних заяв, скільки їх виробляється на добу, і щодо застосування ми бачимо в рази менші показники. І от на фоні цього всього ми не сподіваємося пережити зиму. Я впевнений, що ми цю зиму безумовно переживемо, але тут ключове ще одна історія, щоб зараз Путін не зміг продати Трампу черговий вирішальний наступ. Як він розповідав йому, що влітку минулого року буде досягнута шалена перевага Красної армії, не вдалося, був пшик. Потім він розповідав, що взимку, от зараз ця атака, яка розгортається на наших очах, він досягне шалених результатів, теж нічого не буде. І якщо вдасться все-таки Трампу роз'яснити цю ситуацію, якщо вдасться заручитися його підтримкою, а ми бачимо, що він все більше і більше дивує багатьох лідерів світу, то для нас буде набагато легше. Але чи працюємо ми над цим треком належним чином? Ну, в мене відверто великі сумніви. Бо заміна Єрмака на Буданова, ну, це не той, скажімо так, якісний елемент, який зможе проламати ситуацію. Ця робота з американцями, вона має бути на різних ешелонах, на різних рівнях. І тоді вона може принести результат. Бо того ж Трампа так само тиснуть його. І виробники зброї, і ті, які голосують за республіканців, дуже незадоволені, як американці запобігають перед Росією. І багато інших факторів, в тому числі внутрішньополітичні, американські. Це ми повинні використовувати, але ми це фактично ігноруємо в своїй масі. І потім маємо відповідний результат на полі бою. То в нас ракети закінчилися, то ми свої не змогли виробити, то в нас чогось бракує в черговий раз. Ну, з цим у нас дуже багато викликів. Скажи мені, будь ласка, при всьому цьому у нас постійно лунають гучні заяви і реляції. Я більше того скажу, ми постійно чуємо обіцянки, які не виконуються, але замість них йде чергова двушечка на Москву. От, наприклад, вчора пролунало: наша ціль – побудувати над Україною антидроновий купол, який знищувати загрозу ще до підльоту. Це заявив новий міністр оборони пан Федоров.
Дивись, чи можна зробити такий купол? 100%. Ізраїль це довів. Але ж йому менше треба трендіти і пригадати, як Україна, до речі, втратила, наприклад, 600 мільйонів гривень на закупівлю дронів Evo Max 4T виробництва компанії Autel для ЗСУ. І зроблено це було під патронатом саме міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Це ж саме його. І у виконанні колишнього голови спецзв'язку Юрія Щиголя. Про це йшлося в дуже сильному і ґрунтовному розслідуванні журналістів громадського. До речі, справу тихесенько злили. І от взагалі дуже цікава історія. Але питання в тому, зараз чергові 3000 ракет нам обіцяють до кінця року, чи просто хочуть на тлі цього, ну як за утелами, зміндічити вже не мільйони, а мільярди? Ой, друже, я би дуже хотів, щоб Федоров на новій посаді перекреслив ті звинувачення, які лунали на його адресу на попередній посаді, і дав результат для країни, бо це наш успіх. Чи він здатен на це? Ну, теоретично, я вважаю, що так. І це буде залежно від того, яку команду він сформує, які цілі він поставить перед цією командою, і публічні, і реальні. Бо часто так буває, що в телевізор ти говориш одне, а насправді потім збираєш в закритій кімнаті, розповідаєш, що ну, двушечка на Москву там, чи 10% з кожного треба зібрати і кудись спакувати на якусь чергову дачу в Козині там, чи куди. От, якщо він зможе перемогти самого себе, то я вважаю, що у Федорова є дуже непогані шанси. Бо якісна відмінність цієї війни від всіх попередніх воєн, які ми вели з Російською Федерацією чи з Московією, ми маємо шалену фінансову підтримку з боку союзників. Ми ніколи в житті під час жодних попередніх воєн таких грошей не отримували. Як ми цими грошима розпоряджаємося, це інше відкрите питання. І на що ми їх скеровуємо, це також відкрите питання. Я вважаю, що великою помилкою Федорова було те, що він щиро тішився, що у нас там 500-600 виробників дронів. Я завжди виходив з однієї простої історії. Те, що роблять росіяни, у них це працює. Має бути декілька виробників, 3, максимум 5. Їхні всі R&D мають бути об'єднані під одним дахом. Що не кожен вигадує свої якісь там секрети чи таємниці, чи ноу-хау, а потім вдало або невдало їх запроваджує. А це є централізована робота, коли вся країна шукає найкращі конструктивні, інженерні, технологічні, софтові рішення і масово, серійно їх запроваджує. Тоді в нас є хороший результат. І тоді, до речі, у нас не буде президентських проєктів Firepoint. Бо діяльність цих великих компаній буде прозоро. І вони будуть зацікавлені в тому, що в них був результат, бо це потім їхня капіталізація на зовнішніх ринках. Ну от що здатна компанія з гаража, яка навіть нехай виробляє кілька тисяч хороших дронів на рік? Ну нічого, і закінчиться війна, і її не буде. А якщо б нам вистачило клепки створити свої Rheinmetall, там, чи BAE, чи будь-яку іншу, там, Lockheed Martin український, так? За час війни, маючи цей ресурс, який надходив від наших партнерів, це було можливо зробити. І з їхньою часткою в капіталі наших компаній. Чому не зроблено? Чому Федоров не зміг стати тим лобістом, який би переконав? Це очевидне рішення, яке лежить на поверхні. Я можу здогадуватися, але не хочу коментувати. Зараз в нього, як свого часу у Зеленського, був теж унікальний шанс, коли почалася війна, стати іншим. Якісно новим управлінцем. Якщо Федоров зможе це зробити, то я думаю, що навіть багато його минулих там питань не будуть настільки гостро на поверхні. Хоча, по-моєму, їх теж, за мою інформацію, ніхто не спішить витягувати назовні. Так, але дивись, от після Загороднюка я взагалі не чекаю нічого доброго. Загороднюк був останній міністр, від якого я чекав і бачив результат. До речі, не тільки я, і європейські, і британські військові і політики давали йому позитивні відгуки. Ти пам'ятаєш це. Але після Андрія Загороднюка прийшов Таран, і ми бачили, що сталося. Гроші поверталися з того, що повинні були витрачатися на обороноздатність країни, на казначейські рахунки і йшли на велике крадівництво, велике будівництво. Гроші замість того, щоб спрямовувати на армію, спрямовували куди завгодно, але не на потреби ЗСУ. І останнє, а потім приходили Резніков, яйця по 17, Умєров,
бардак і тотальна корупція, яку ми там всі побачили, і навіть лобізм Міндіча, теж про бронежилети. Потім Шмигаль, взагалі треш повний, нічого не сталося. От просто закопало остаточно. Зараз приходить Федоров. Чи хочу я, щоб в нього вийшло? Я хочу, щоб у всіх все вийшло. Бо від цього залежить наше майбутнє. Тут я з тобою погоджуюсь на 100%. Але оці аутели, і не лише вони, ти знаєш, там кейсів вистачає. І історія з російськими казино в Дія-Сіті, і бронювання, і там стільки всього, особливо по дронах окремих, які мають відношення до особисто Федорова. І от все це налаштовує мене тільки на одну думку, що будуть знову міндічити та баканіти. І от це найгірше в нашій ситуації. Тому що гучні заяви реляції у нас вже були. Ну ми ж всі пам'ятаємо, війна там 2-3 тижні, війна до кінця цього року. Ми як ніколи близькі до закінчення війни. 3000 ракет до кінця року. 600-800 дронів на кінець, протишахедних дронів за добу на кінець листопада. Що там ще? 7 ракет Фламіндіч на добу. Ми ж все це чули. Ну вже це. І головне, якщо в Києві буде блекаут, в Москві буде блекаут. Чим закінчилося? І от зараз, до речі, я ще можу чисте небо над Києвом згадати. Це теж твої історії. Тому, до речі, у кожному випадку гроші, величезні гроші, були спрямовані на ці обіцянки. Закінчилось тим, що ані грошей, ані результату. Це найгірше. І чому я кажу, що це проблема? Тому що ми можемо як завгодно підтримувати або критикувати, але без результату країна не вистоїть. Бо це війна на виснаження. І росіяни системно показують, вони будуть воювати далі. Вони масштабують виробництво дронів, вони масштабують навчання пілотів, вони вкладають в це гроші. На соціальні питання грошей в Росії немає, а на війну є. У нас є Вовина 1000, 3000 кілометрів УЗ, ще якась маячня. А на підготовку пілотів, і, до речі, всі скажуться на якість підготовки останнім часом, теж грошей немає. Тому я тобі хочу сказати, це виклик новому міністру. Чи вірю я, чи сподіваюся, що він спорається? Я дуже хочу сподіватися. Чи вірю я? Ні. І я можу сказати впевнено, що якщо він вийде без гучних корупційних скандалів, це вже буде здобуток. Особливо після того, що ми знаємо. До речі, друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи вдасться Федорову виконати свою обіцянку? Чи зможе він реалізувати те, що він пообіцяв? Або чи закінчиться все черговим великим, ну не хочеться казати крадівництвом, але, на жаль, тут кожна кейс один за іншим. Просто вже багато чого. До речі, про один з таких кейсів зараз і поговоримо. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, впорається Федоров чи не впорається? Пишіть, впорається, не впорається. Напишіть, це важливо. Я порахую і зараз скажу, кого більше. А ще, будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це дуже важливо. Дякую, що ви активні і не пасивні. Дивись, після відкриття кримінального провадження НАБУ, з приводу того, що Сергій Ваганян розповів в мене на каналі про Баканова і Наумова, НАБУ відреагувала, і на прохання детектива НАБУ я з'єднав його з Сергієм Ваганяном. Тепер справа перейшла в процесуальні дії. До речі, ми з самого початку, коли починали, я знав, що Сергій хотів просто отримати статус викривача, принести все це НАБУ і САП, і щоб вони цим займалися. Але щось там не зайшло. Але зараз, після розголосу, вони почали цим цікавитись. Скажи, будь ласка, справа перейшла в процесуальні дії. Все. Треба радіти, мені здається. Але які перспективи цієї справи і чому Зеленський мовчить? Але, до речі, при цьому масово лють бруд анонімні канали саме на Ваганяна і на мене теж, і не анонімні спікери Офісу Президента. Це знову реакція Страуса, як у справі Міндіча? Чи вони просто чекають, яка буде реакція далі? Я думаю, що тут насправді історія суто політична.
публічному сприйнятті в оточенні президента, його найближчого, які формують його друзі, такі по життю та друзі, не залишилося жодної пристойної людини. Ну, на кого не плюнь, це або корупціонер, або зрадник, або взагалі виступає з проросійських позицій. Президент зараз переходить таку стадію, що для нього критично важливо мати якийсь позитив навколо себе в контексті людей. Того появився оцей дивний термін «команда України», до якої він намагається зараз затягнути всіх, кого може. Скоро ж, напевно, буде затягувати і баскетболістів, і футболістів, і тенісистів, аби хтось там біля нього штрафувався. Він сказав, що це зі мною тут, бачите, сидить поважна людина, ви ж пізнаєте його, а це я, Зеленський, який з ним тут фотографується. Вибач, будь ласка, а в команду України входять Міндіч і Баканов? Ну, просто цікаво. Ну, от, власне, в цьому ж і питання. Я вважаю, що це осердя цієї команди, а от всіх інших пристойних людей, бо там їх теж останнім часом стало помітно, просто намагаються використати, поюзати і показати, що ми начебто разом, хоча близько разом ніхто не є, а кожен займається своєю роботою. Бо, слава Богу, умовно в Залужного і в Зеленського, і в Міндіча абсолютно різні України. І це те, що мене тішить, тому що називати можна як завгодно якими командами, але, слава Богу, бачення відрізняється, і я сподіваюся, що нормальне бачення переможе. Тому, власне, історія з Бакановим для нього є трагічна. Це черговий його мега-близький друг, за якого він привселюдно розписувався, що це найпорядніша, найчесніша, найрозумніша людина. І насправді те, чим він займався, нам було відомо. Це було відомо всередині самої служби. Це багато хто говорив в бізнесі. Це така корупція базарного типу, коли умовно кожного ставлять на лічильник, і кожен має щось принести, коли він чимось від СБУ або залежний, або на нього якийсь компромат, або ще якась інша історія. Це далеко не нова схема, але судячи з тих свідчень, які ти оприлюднив, я тобі дуже дякую за мужність, бо це теж треба мати силу волі і характер, щоб це зробити, а не промовчати, якби багато хто хотів зараз промовчати навіть в цій ситуації. Баканов займався банальним вимаганням грошей в великих розмірах. І це якраз є оця корупція чиновника категорії А, за яке мало б бути невідворотнє розслідування з боку НАБУ, невідворотня передача справи у суд з підозрами усім причетним особам і відповідний вирок. Те, що я чув в публічному просторі, що далеко не з першого разу НАБУ виявилося готовим взятися за цю справу. Це сумно, бо це для них мав бути пріоритет. Не якісь там судді районного рівня, яких ніхто не знає, чи навіть якісь там депутати третьорозрядні, про існування яких дізнаються тільки тоді, коли проти них оголошується якась підозра. А от чиновники рівня Баканова, так, вони мали бути розслідувані. До речі, він досі, наскільки мені відомо, живе своє прекрасне життя в Україні. Він чомусь не служить, незрозуміло, чим досі займається. Жодної відповідальності за те, що він розвалив службу. Бо це не тільки далеко там Резніков чи Умєров розвалювали Міністерство оборони. Баканов розвалював СБУ. І причому так, що там могло взагалі нічого не лишитися. І він прекрасно себе почуває. Цей Таран теж колишній Міноборони весь там десь на посольській синекурі. Тому ця команда України Зеленського, я думаю, що перспективи немає, а от команда України точно буде. Що я тобі можу сказати? Знаєш, я от тебе слухаю, і коли я чую, до речі, цю історію про команду України, це знову черговий раз спроба. Красивий неймінг, до речі, красивий, правильний неймінг, але їм намагають замаскувати не дуже красиві справи, дії і чергову пустопорожню балакнину. І от, на жаль, багато людей ще цього не розуміють. Справжніх людей. Я кажу не про ботів якихось, або не про тих, хто проплачені і просто повинні захищати, бо, до речі, я багато бачив, які захищали Януковича, потім захищали Порошенка, потім захищали Зеленського. Вони завжди захищають владу. Це дуже зручно. Вони сидять на цьому процесі і, до речі, дуже часто це непогано оплачується.
Але є величезна кількість людей, які не можуть зрозуміти, що владу не треба любити або ненавидити. Від влади треба вимагати сервісних функцій і виконання обов'язків. Все, більше нічого. І якщо влада впоралася, казати дякую. А якщо ні, змінювати на виборах. Або під час процесу, поки влада є діючою, критикувати, а не виправдовувати. Бо поки виправдовують, будуть жити в лайні і ті, хто виправдовують, і їх діти, і, на жаль, всі інші теж. На жаль. Але дивись, у нас цікава історія. От ми про це поговорили. Справа, яку відкрили, там про гроші. Ну, я от вже продемонстрував ці фотографії з Бакановим. Вони ж зараз розлетілися всюди. Більше того, там незабаром відео почне виходити. І це теж окрема історія. У мене питання в іншому. Давай відверто. Там інформація, яку надав Ваганян, це про торгівлю санкціями. Ну, по-перше, їх вигадав король контрабанди, це розповів Ваганян, і запропонував Наумов. Той не розумів, навіщо це треба. До речі, я запитував у людей з Генпрокуратури, ким працював там Наумов. І він сказав, людина відповідала за скрепки. Я взагалі не можу зрозуміти, як людина, яка відповідала за скрепки, стала начальником безпеки, внутрішньої безпеки СБУ. Я розумію, що його провів Баканов, але можу пояснити це тільки одним, тим, що той пообіцяв йому вибудувати таку корупційну махіну, і вибудував, до речі, яка задовольнить всі забаганки Баканова і його керівництва. І от ми побачили, що вони вигадали історію з санкціями. Олександр Акст, позивний німець, король контрабанди, людина, яка має відношення до компанії преміум пакети, через якою йшла вся контрабанда, і найцікавіше, та людина, з якою не змог здолати Ігор Смілянський. Це неймовірна історія. Бо Смілянський справді воював, ти знаєш цю історію, він намагався подолати, але йому не дали. І зараз ми всі розуміємо, хто не дав. СБУ. СБУ захистило контрабандиста. Неймовірний кейс. Державна компанія програла контрабандисту через те, що були дії з боку СБУ. Так от, він запропонував накладати санкції, щоб отримувати дві речі. Гроші за відтермінування або не накладання санкцій, або скасування санкцій, а також накладання санкцій для того, щоб вичавлювати конкурентів з контрабандного ринку і стати монополістом. Дивись, у мене два запитання. То санкції – це не інструмент по захисту інтересів держави, а інструмент для заробляння грошей? Чи що? Бо стає взагалі питання. Ну, я знаю, що коли на мене хотіли накласти санкції, це була якась помста особиста Зеленського і Єрмака. І якщо б не включився Майкл Лірі, комісар з прав людини Ради Європи, ну, я думаю, в мене були б величезні проблеми. Більше того, якщо б не вийшов тоді меморандум його, все інше, не привернули увагу на це в Раді Європи, не прив'язали порушення прав людини з просуванням України до ЄС, то я би отримав проблему. Знову, не тому, що я щось зробив, а тому, що я вказую на корупцію, факапи і все інше. Але з'ясувалося, що це вже не тільки помста. Це ще й механізм для заробляння. Як можна це оцінити і чи варто тоді СБУ відкривати справу по 111 держзрада? Бо це дійсно зрада інтересів держави. Друже, тут питання ключове, що ми вважаємо за державними інтересами і хто їх формулює. Якщо Володимир Олександрович в класичному середньовічному стилі вважає, що держава – це я, то відповідно санкційна політика в нього скерована на задоволення двох ключових історій. Перше – це переслідування політичних опонентів. Шляхом санкцій він замикає рота, створює ситуації, які людина змушена виїхати з країни, або паралізована її діяльність. А другий напрям – це, безумовно, особисте збагачення, яке формує, власне, ці мільйони, мільярди для Баканових, Міндічів, Шефірів, в кінцевому випадку для Зеленського. Тому ми просто вважаємо, що держава – це ми, а він вважає, що держава – це я. І РНБО,
і парламент, і уряд, і правоохоронні органи, і навіть антикорупційна інфраструктура всі мають слугувати для задоволення його інтересів і відповідати його баченню світу. Воно не виходить, безумовно. Тоді він дратується, топоче ніжками і там розповідає, що кому робити, які чергові там списки ворогів в нього з'явилися, нові прізвища вписав, старі викреслив. От, і так воно все розвивається. Я вважаю, що в цьому фактажі, який ти виклав, абсолютно правдивий факт. Можуть бути трактування в тому чи іншому вигляді, але ці всі історії абсолютно збігаються з реальністю. Оці всі дивні санкції з десятків, сотень санкціонованих осіб, бізнес, оточення, які були багато в чому в шоці, багато в чому були фальшиві звинувачення, потім це доводилося відстоювати в судах, або там заходити якісь інші рішення. Ну, це ж все політика Зеленського. І як ми тепер розуміємо, виходячи з публічних свідчень Сергія, це все мало абсолютно чітку фінансову підґрунтя. Ось і все. Ось і вся історія санкційної політики Зеленського. Більше того, у нас буде з цими санкціями потім маса проблем. Бо по судах, на превеликий жаль, абсолютно більшість з них злетять як нікчемні, і держава Україна буде в цьому випадку змушена виплачувати компенсацію. Зеленський просто буде в цей час вже там сидіти і робити вигляд, що до цього він тут не був причетний, бо це були колегіальні рішення. Хоча насправді інструкції були чітко його. По кожному конкретному випадку запровадження санкцій щодо тих чи інших осіб. Ти знаєш, в цій ситуації є ще один момент, який мене відверто дивує. Я поясню тобі, про що йде мова. Мене дуже здивувало, що професійні антикорупціонери, які сидять на цій темі, взагалі ніяк не відреагували на це повідомлення. Ані коли з'явилася інформація, навіть з вимогою перевірити інформацію, ні, не було. Ані було повідомлень ніяких про те, що ж це відбувається. Ані ЦПК, ані Віталій Шабунін, які служать. Окей, я розумію, зараз він служить, може не може писати. От єдине, кого я розумію, це його. Ані Мартина Богуславець, ані інші професійні антикорупціонери жодним словом не згадали про цю справу ані до відкриття кримінального провадження, ані після. Найцікавіше. Попри це, вони кожен день пишуть про справу Тимошенко, про якісь ще справи, але це обходять 10-ї доби. Не можу зрозуміти, ані пар з вуз. І про те, що НАБУ відкрила кримінальне провадження, теж мовчать. Тож якось дивно. Про інше пишуть, про Баканова ні. Президент, до речі, теж мовчить. І це, мабуть, просто збіг обставин. Але скажи мені, будь ласка, як можна пояснити цю позицію? А я тобі покажу просто, наприклад, Мартина Богуславець написала, що вона не бачила і подивиться, і потім напише. Пройшло вже 2-3 доби, третя доба аж закінчується, вона все ще не побачила. Може бути, зайнята людина, я розумію. Про інше пише, про це ні. Але ж, що з цим робити? Скажи мені, будь ласка. Скажи, всі ж бачать, Юрій Ніколов, що по Баканову? Буде коментар чи то інше? Та ні, я в душі не знаю, хто там щось наговорив. Це перша відповідь. Друга ще цікавіша. Дар'я Калінюк прийшла до мене в коментарі і пише: так, а що ви хочете, щоб ми вам сказали, чи зробили? Справу НАБУ відкрила, от і чудово. Я написав, то така ж сама реакція повинна тоді була бути на справи по Міндічу та Тимошенко. Чи ні? Бо по Тимошенко, наприклад, ЦПК пише кожен день. Я вважаю, що ця справа не менш повинна привертати увагу і має суспільний інтерес і резонанс. Але по Тимошенко ЦПК пише щоденно. Чи це інше? Бо ви ж не ігнорували ці історії, а тут ані пар з вуст. Хоча і до відкриття кримінального провадження ЦПК про те теж не писав. В мене питання, це збіг обставин чи що? Чому ті люди, які надягли на себе обладунки лицарів боротьби з корупцією, чомусь цю тему пропустили? Може, справді, дуже дрібна історія? Дивіться, це нам прикро спостерігати, тому що ми їх розглядаємо як громадських активістів, так? І позиція громадського активіста передбачає, що, по-перше, він виконує свою місію служіння громаді безкоштовно. По-друге, в нього світ є чорно-білий, так? Тобто білий – це те, що відповідає інтересам громади, чорний – це те, що не відповідає.
Е, Ці люди, яких ти перерахував, вони громадськими активістами перестали бути давно, якщо ними були взагалі. Тобто вони працюють в рамках свого порядку денного, отримують за це зарплату, відстоюють те бачення світу, яке вони для себе сформулювали, або хтось для них це сформулював, та що це правильно, от саме буде така конструкція. Вони свято в неї вірять, та тобто, це таке, знаєш, як хрестові походи, та що ми йдемо от саме з такою метою і нічого нас не зупинить. Чи це приносить користь державі? Я вважаю, ні. Тому що при такому підході теж зникає дискусія. Дискусія, наскільки ефективні є ті чи інші люди на посадах, наскільки ефективні є ті чи інші органи, вони діють. От ми вже з ними стикалися з масою випадків. Я навіть не буду згадувати 2019 рік, коли Порошенко для них був однозначно поганий, а Зеленський був однозначно добрий. Але ну згадай історію з Резніковим, потім Умєровим, якого вони гаряче підтримували, потім проклинали. От, Дивись, Михайлов колись зі мною розфрендівся через Жумаділова, а коли все з'ясувалось по Жумаділову, мовчить і нічого не каже. Тихо от. сидить. Це потім я був там здивований, коли там, скажімо, одного з моїх заступників спершу вони там клемлять, потім називають великим реформатором, протягом дуже короткого періоду часу. Ну це було для мене, скажімо так, знаєш, така дивуюча історія професійна. От потім згадай історію з БЕП. От як ми боролися, щоб Цивінський був очільником цієї структури. Так, а можна послухати результат цього роботи цієї структури? Ми правильно боролися за Цивільського? Неправильно, бо я чую масу різних історій, і я бачу купу посадовців БЕБ, які то на одному хабарі горять, то на іншому. Далі ми маємо ситуацію з окремими політичними рішеннями, так само, які коментують дуже однобоко. І от це, власне, от як ситуація з Баканом, це ще черговий доказ того, що в хлопців є там і дівчат свій порядок денний, якого вони дотримуються. На цьому етапі не вигідно критикувати СБУ. Ну, ми робимо вигляд, що там нічого не відбувається. Буде вигідно, ну, будемо казати, що там все погано. Але це тільки тому, що в нас є інтерес, а не така наша громадська позиція. В цьому є велика проблема. Щось у нас сьогодні ефір такий якийсь не дуже надихаючий на позитив, але якось це повинно змінитися з часом. Хоча ти знаєш, останні новини якби теж не надихають. Зранку мер Дніпра повідомив, що до мерії прийшли з обшуками. А напередодні одночасно декілька джерел повідомили, що ВП хочуть якомога швидше, майже до кінця тижня, спробувати зняти Кличка і Філатова. І атаки, інформаційні атаки ми спостерігали. Чи бачимо ми початок цього процесу, чи зараз просто тестування, як буде суспільство на це реагувати? Бо ідея фікс Зеленського замінити всіх мерів на своїх представників з СБУ або МВС вже відомо. До речі, таке вже відбувалося в Росії. Колись так тримали владу і так закручували гайки. Це, до речі, спроба монополізувати владу замість обраних, коли голів місцевих громад на посади призначаються. В Росії, до речі, взагалі скасували в великих містах і взагалі скасували обрання мерів. Просто призначають з Москви. Бачу, що ця практика дуже подобається Зеленському. То яка мета все ж таки реальна цього всього, що ми бачимо? І чи посилить Україну та покращить життя містян, якщо це трапиться? От така історія. Чи посилить Україну, ми вже бачили на прикладі низки великих українських міст, навіть обласних центрів. При всій складності їхніх тодішніх очільників, нові, які прийшли від Зеленського, ситуацію кращою зробити не змогли. У випадку Дніпра і в випадку Києва історія теж очевидна. Філатов і Кличко, вони є незручними, вони є різкими, вони мають значний ресурс. І вони здобули великий авторитет. Він може там теж коливатися з певними там екстремулами та в ту чи іншу сторону, але про них знають і вони відомі люди. Зеленського це не влаштовує. Йому хочеться мати виключно людей, які розказують, який він найкрасивіший, наймудріший, найсильніший, найперспективніший. Очевидно, що ні Кличко, ні Філатов, як багато хто з опозиції, цього ніколи в житті робити не буде.
Тому реакція є абсолютно як звичайної амеби, тобто поміняти їх. От є нагода, зараз він весь час використовує риторику проти Києва, що це там місто, яке найгірше підготувалося. Хоча так як він готував країну до війни, то я думаю, що Кличко в рази краще підготував місто. Але тим не менше, він вважає, що це може бути зручним моментом для того, щоб звалити Кличка. По Філатову, ну це далеко не перша справа, від якої Борис відіб'ється, я в цьому переконаний. Історію з захороненням твердих побутових відходів я дуже добре пам'ятаю. Це завжди була корупційна тема, і на превеликий жаль, замість того, щоб збудувати правильний прозорий бізнес, наша державна політика була спрямована тільки на це, щоб на цьому заробляти нелегальні гроші. Що триває і зараз. Тобто нічого нового тут зараз не відбулося. Ти знаєш, в цій ситуації єдине, що хочеться запитати, от Зеленський дуже часто використовує Кличко не виправдав очікувань українців, киян, Філатов не виправдав, а Зеленський виправдав очікування українців. Він, я пам'ятаю, от при всьому ставленні, як до кого не ставимо, мені не подобається Труханов, ми з ним конфліктували, але він сказав, Труханов не виправдав очікувань одеситів. Зеленський виправдав очікування українців. Труханов не підготував місто до паводку. Кличко не підготував до обстрілів. Філатов ще до чогось. Неважливо. Питання в одному. Зеленський країну до війни підготував? Зеленський може казати, що він виправдав очікування українців? Навіть мова не про травневі шашлики. Твоя думка? Ну, я думаю, що Володимир Олександрович тут опирається виключно на думку своїх батьків. Він ж колись сказав на початку своєї кар'єри, що він нікому нічого не винен, крім своїм батьків. А мама Фіма, напевно, каже, що він найкращий мальчик. Ну, для нього це, можливо, достатньо. Дивися, Зеленський вже давно став цинічною політичною твариною. Якщо раніше він такий був просто в професійній діяльності, бо різно розповідають учасники його творчих колективів, то перебування на посаді його привчило до однієї критично важливої для нього історії – виживання. Йому треба вижити, бо інакше його доженуть, все заберуть і посадять. Тому заради цього він готовий йти на будь-які злочини, на будь-які моральні, переступати будь-які моральні перепони. Йому треба зберегтися на своїй посаді. Якщо йому для нього вигідно розповідати, що Кличко не такий, він буде це говорити спокійно. Якщо йому для цього треба буде посадити Порошенко, він докладе всіх зусиль посадити Порошенко. Там десь прибрати солдата Березу чи солдата Омеляна взагалі без проблем. Він навіть секунду задумуватися про це не буде. От ти знаєш, я тобі скажу так, проблема ж навіть не в Зеленському. Зеленський прийшов і, я сподіваюся, піде, бо він хоче якраз залишитися, йому подобається історія з Лукашенка, і він бачить себе наступним Лукашенка, але в Україні. Проблема в тому, що в його недорозвинутому мозку нема головного. Він не розуміє, що подібні, скажімо так, можливості є тільки коли є ресурс у держави. Ну, наприклад, у Росії є нафта, газ, діаманти, деревина, вугілля, все інше. У Білорусі є Росія, де вона цмокче гроші, і ще є Китай, який сприймає Білорусь як свій такий маленький анклав інтересів на території Європи. А у України нема газу, нафти, у України нема Китаю або Росії. Чи він розглядає потенційно розворот з часом? Чи це тільки припущення може бути? Чому запитую? Тому що Україна не може побудувати таку подібну диктатуру Лукашенка через те, що для того, щоб вона була така через спецслужби, мінтів і інших, потрібно, щоб ресурс був для цього. У України немає. Більше того, найближчі роки, погодься, Україна буде залежати від зовнішніх спонсорів. То на що розраховує Зеленський? Борислав, я вважаю, що у нас насправді Я все тільки є. зараз побачив, що я не був на екрані. Вибач.
Бориславе, я вважаю, що в нашій країні все є. В нас бракує трошки державницького підходу у населення щодо того, що політичні інститути мають бути зрілі і сформовані, і треба їх захищати. От дивися, приміром, нещодавна історія Молдови виборча чи Румунії. Коли правляча влада побачила загрозу іншого характеру, не конкуренція ідей там чи там праві ліві політики, а що в результаті цих виборів вищі політичні інститути можуть захопити агента Росії, вони зробили все, щоб зупинити цей процес. Вибори були скасовані, або участь у них була обмежена настільки, що виграли проєвропейські сили. Згадай наш 2019 рік. Якщо ми би довели, хоча ми говорили про це відверто, що це Кремль бореться з Порошенком, і Порошенко би садив Зеленського з Коломойським, що б у нас було? У нас було б Буча до неба. Правда ж? І, до речі, Звісно, що було. Ні, ти правий на 100%. Це риторичне питання, я погоджуюсь з тобою. Ну, це не риторичне, тому що зараз ми вже розуміємо, що це, можливо, був єдино правильний вихід з цієї ситуації, треба було наплювати на якісь окремі демократичні норми. Але якщо ти чітко розумів, що ситуація саме є такою, треба було захищати державу. І зараз би маса людей були б живі. І країна була б з своєї території. Але ми до цього готові, як нація? По-моєму, я думаю, що ні. І Зеленський буде на цьому грати настільки довго, можливо, настільки буде. Бо проблема ж не в Зеленському, проблема в типажі. Популізм заходить досі. Навіть в цій ситуації люди після війни будуть шукати простих, легких рішень, не розуміючи насправді, що оці ноунейми і нові обличчя – це загроза, а не шанс. Тому так. Дуже сумна ситуація, на жаль, і ти знаєш, в цій ситуації, на жаль, це таке якесь, ну не знаю, виходу я поки не бачу. Чому я поясню тобі? Тому що Зеленський і його команда, Міндіч, Чернишов, Баканов та всі ці, рьошики, двушечки на Москву, вони розуміють, що під час війни їх ми не будемо чіпати, так, тобто ми будемо вказувати на корупцію, але ми не будемо вимагати їх зносити. Майдан неможливий, це зруйнує Україну. І вони використовують це для того, щоб і далі займатися своєю діяльністю, яка знищує Україну. Мене вчора людина запитала: Борислава, дивіться, але з ним ми не переможемо. Чому ви не закликаєте? Я говорю, тому що, якщо, наприклад, я закликаю знести його, питання в тому, що навіть якщо його знести, з нами припинять просто комунікувати наші партнери. Для них це буде суперова історія. Вони скажуть: ой, ні, вибачте, то була хоч якось, але більш-менш легітимна влада, а ви хто? Ви заколотники, ми вас не знаємо. Це ж треба доносити до людей, бо я коли постійно бачу ці заклики: давайте знесемо Зеленського. Ну далі що? Як ви плануєте виживати без наших партнерів? А вони не будуть допомагати країні, в якій не буде легітимно обраної влади. Цей парламент мені не подобається, але він легітимно обраний. Цей президент, я вважаю, винний в тому, що відбувається, але він легітимно обраний. Саме тому я вважаю, що їх треба приводити до тями, оце таким тиском. Інших варіантів у нас немає. Але вони, розуміючи це, роблять, що вони хочуть. То який вихід цієї ситуації? Я, наприклад, цього вихіду не бачу. Я тобі кажу, як є. Більше того, я впевнений, що цій владі не потрібне, от справді не потрібне припинення вогню, поки вони не зможуть. Я впевнений в цьому. Поки вони не зможуть гарантувати собі переобрання на виборах. Я це розумію. Друже, насправді вихід дуже простий. Стратегічно, якщо ключовим і єдиним лейтмотивом влади буде безкарність, у нас ніколи не буде якісних управлінців. Буде завжди заходити така галайстра на рік, півтора, хтось стримався на 5, на 10 років, покрав і втік. Для того, щоб була відповідальність, яка базується на невідворотності покарання за злочини, мають працювати ті інститути, які вже створені. Ну, дивися, твій приклад, він чудовий, насправді. Історія цього пана Сергія про товариша лейтенанта Баканова – це ж стара історія. НАБУ про неї знало. І якось не дуже хотіли братися.
Ну от давайте, а може б якісь інші фрагменти, там, про Міндіча краще поговоримо, ніж про Баканова. Ти зробив прекрасний сюжет. Ти запустив серію розслідувань. Ми всі з нетерпінням чекаємо, бо від НАБУ так 1000 годин аудіо Міндіча офіса ми не отримали. По тобі я впевнений, що ми отримуємо все в публічному просторі. Це правильно. Тому Вже що завтра, вже завтра зможете ознайомитися з другою серією. До речі, я хотів її викладати тільки в середу, але бачачи, що відбувається, викладати в суботу, вибачте, але бачачи, що відбувається, вона вийде в середу вже зараз. Тож завтра зможете з нею ознайомитися. До речі, друзі, для тих, хто хоче не пропустити, натисніть зараз, підписатися і потім дзвоник. Тоді вам повідомлять, коли буде виходити цей ефір, і ви точно його не пропустите. Зробіть це. А ще поставте вподобайку, це ваша підтримка каналу, і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і звідки ви дивитесь, як завжди, це важливо. Дякую, що ви активно і пасивні. Тому, Володимир, ти правий, вже в цю середу буде виходити нова серія, а далі ще. От я тобі дуже дякую, бо я розумію, який зараз на тебе теж здійснюється тиск, щоб цього не було. Ти не переключився на якихось там народження мамонтиків, там, чи слоників, чи фламінго, але ти продовжуєш цю справу, вона важлива. Що можна зробити? Дуже просто. 3 найближчі друзі президента вже давно мають бути в СІЗО. Щонайменше Шефір, щонайменше Єрмак і щонайменше Баканов. Підстав для цього у НАБУ більш ніж достатньо. Значить, має бути тиск наш на НАБУ. Хлопці, ми дали вам незалежність, про яку ви розповіли, що у вас її бракує влітку минулого року. В ЦПК я їх теж абсолютно спокійно тегаю. Так, а де результат? А чому очевидні речі не розслідуються? А займаємося якимись другорядними, третьорядними персонажами. І повір мені, що навіть наявність СІЗО Єрмака, Баканова і Шефіра, чи обох Шефіра, там вже як НАБУ визначити, буде достатньо для того, щоб умовний Давид Арахамія, розмовляючи з президентом про щось завтра, сказав, що Володимир Олександрович, оце по закону я готовий, а ото, що не по закону, напевно, не треба. Чи там умовний інший керівник офісу якогось скаже, що отут ми робимо, бо так має бути, а от силові всілякі захоплення, ну, ця практика припиняє існування. Бо це має потім, відповідно, кримінальну відповідальність. Тому такі речі навіть зараз вони будуть мати значення і вони будуть впливати серйозно. Бо Зеленський розумітиме, що оці ліхі 90-ті, які він створив в Україні зараз, зупинені. Його друзі вже в тюрмі. Ну, подивимось, як буде. І коли мене запитують, а навіщо ви це оприлюднюєте? Ну, нічого ж не зміниться. Зміниться. Вода точить камінь. Тому треба. Якщо б мовчали про Міндіча, якщо б не вийшли тоді на Картонковий Майдан, якщо б мовчали зараз про Баканова, то вони б крали і далі. А зараз вони роблять це з острахом. Більше того, менше, а інколи просто затаїлися, тому що не знають, чи є щось про них. До речі, ти не уявляєш, яка кількість людей хоче дізнатися, чи є щось про них в наступних серіях. Мене тут через десятих знайомих, які не телефонували мені останній раз ніколи, вже там цікавиться, а там щось про нас є. І я, коли зараз це бачу, я уявляю, яка це мережа. До речі, так дійсно. Є окремий блок, який Сергій Ваня назвав «Щури Баканова і Наумова». І це про тих людей, які сьогодні знаходяться не лише в СБУ, а по всій мережі держструктур і силових органів. І оце буде дуже вибухова історія. Дуже. Вона теж вже готова, тому це окрема історія. Дивись, але ж розголос допомагає. І от тобі, як один з найкращих прикладів. Національне військове моральне кладовище повідомило, що Володимир Петров, який обіймав посаду провідного фахівця відділу з питань комунікації та інформаційних технологій ДУ НМВК, звільнений 20 січня 26-го року з посади за власним бажанням відповідно статті 38 Кодексу закону про працю України. Звільнення відбулося на підставі особистої заяви працівника та оформлено в встановленому законодавственному порядку. Державна установа Національне військове моральне кладовище діє відповідно до чинного законодавства України та готова до діалогу. Ну, пам'ятаючи те хамську відповідь, яку вони дали, це дуже виглядає цинічно і перелякано.
схоже, зрозуміли, що відбувається. В мене до тебе два запитання. Завтра закінчується бронювання у Петрова. Його перебронюють в якомусь шапіто чи розпліднику вірблюдів, де він буде запліднювачем цих вірблюдів, чи за нього прийде ТЦК, як, до речі, приходили дуже часто, для когось знімали, тишком-нишком знімали бронювання, і потім до нього приходили. Так станеться чи як? От скажи мені, будь ласка, мені дуже цікаво, чи ця мамина царапинка не для того росла? Це цікаво. Бо ти служив в ЗСУ, після поранення списаний, я служив в ЗСУ, після Бахмуту списаний. Мені цікаво, Петрова списали зараз з цвинтаря для того, щоб переховати десь в іншому місті, чи буде інша історія? Петров, який прославляв Захарченка, розповідав, що Путін найкращий президент, і розповідав, що саме ЗСУ обстрілює мирні міста Донбасу, сьогодні буде воювати з російською наволочою в штурмових військах під Покровськом, Куп'янськом або на будь-якому іншому напрямку. Друже, я відповім дуже коротко. От саме тому я категорично проти, щоб команда Зеленського була складовою команди України. Бо в цій команді Зеленського ніколи нічого українського близько не було. І як хтось влучно помітив, що вся корупція в Україні чомусь робиться російською мовою. І це теж не випадково. Тому що Володимир Олександрович, ключовою його метою перебування на посаді, був повний хаос і параліч державних органів влади. Шляхом інфільтрації туди рекордної кількості кремлівських агентів. Ну, подивися, що робиться, коли вже навіть в управліннях Верховної Ради сидять люди Медведчука, так, призначені після 19-го року. З якою? З єдиною метою. Там десь оцей документик загубити, той документик не підписати вчасно, там щось тоді відповідно не відбулося. Отак параліч досягається. Оце єдина функція справді Зеленського, з метою якого було обрання на цю посаду. А далі те, що він там вже вкрав, що щось збрехав в черговий раз, це вже його господарі абсолютно не цікаво. Це вже пряма історія. Дивись, давай все ж таки поговоримо і про те, що на нас впливає ззовні, бо це дуже важливо. Ми чули вже, що перемовини в Сполучених Штатах пройшли, ну, не так, як би нам хотілося, і не так, як ми очікували. Більше того, нова риторика Трампа більш войовнича і більш агресивна чомусь в бік їх партнерів. Наприклад, в бік Гренландії, яка є автономною Данією, а не в бік Росії. І зараз тема України навіть в Давосі відходить на другий план. Про це пише Financial Times. Про це вже публічно заявляють політики першої ламки Європи. Я говорив з деякими міністрами закордонних справ і депутатами, з одним держсекретарем Європейського міністерства закордонних справ, і мені всі підтверджують одне те ж саме. В Європі справді налякані заявами Трампа. Бо якщо відбудеться така експансія, якщо відбудеться якась анексія, то як реагувати? При тому, що США – це частина НАТО. Це поставить хрест не лише на НАТО, а й на взагалі євроатлантичному партнерстві. Тому цьому просто овації лунають ці історії в Росії і в Китаї. Але ж цивілізованому світу від цього зле. Більше того, у нас багато хто не розуміє, що поки будуть чубитись Європа з Америкою, про Україну просто забудуть на цей час. А Росія не буде чекати. І для Росії це ідеальний час. Так, є фактори, які впливають на стримування. Наприклад, в адміністрації Білого дому вже почали натякати Трампу, що не може так робити, бо ми єдиного нашого партнера, який такий солідний, яким можна працювати, вже відштовхуємо. Канада поїхала до Китаю. Це взагалі треш, якщо те, що відбувається. І чи не говориться про те, що є прямі загрози, це перше, і які перспективи створення, наприклад, якогось альянсу європейсько-китайського, при якому, відверто, Китай є виробничою базою, Європа – ринком, і тоді повинна бути ще сирієва база. І це може стати Росією. Тоді які перспективи для України? Бо
На жаль, про це у нас майже не говорять, а це, до речі, обговорюється сьогодні в експертних колах в Європі. До речі, ще й Канада, якщо туди приєднається. А також є можливість, питання, що Європа, бачучи, скажімо так, ненадійність американського партнера, може ще від американської зброї відмовитись. В общем, запускається такий ланцюг процесів, який може остаточно зруйнувати світовий порядок. Дивись, давай підемо до цього простіше. Насправді, в чому слабкість демократичних режимів, вони циклічні, так? За виняткових обставин влада там залишається стабільною і такою тривалою та довгий період часу, іншому випадках це 4, максимум там 8 років. Трамп зараз перебуває в своєму циклі. В цьому році в нього вибори. Він розуміє, що він може втратити підтримку в обох палатах. Він сам про це відверто заявляє, що після цього в нього буде перше питання від демократів – імпічмент, який з високою вірогідністю вони проголосують. Тому він намагається з цієї ситуації вийти таким чином, щоб збільшити свою популярність. Історія з миром не залетіла в силу різних обставин. Історія з війнами теоретично заходить. В тому вигляді, як це було в Венесуелі, швидка війна з гарним результатом. Прикольно. Він пробує цю історію повторити і розвинути її в тому вигляді, як він це бачить. В силу певних обставин Гренландія для нього стала саме тою країною, яка критично важлива з його точки зору і нинішнього Білого Дому. Наскільки це обґрунтовано, чи можна було це по-іншому зробити, не доводити до сліз там Міністерство закордонних справ Данії після зустрічі з американськими посадовцями в Вашингтоні, чи не доводити Каллас до стану, що вона каже, що треба просто починати вже просто пити або алкоголь, бо нерви не витримують. Але це все для Європи насправді іде в плюс, якщо щось зробити. Вони виходять з свого інфантильного середовища кофішопів, секшопів і лібертаріанства безконечно в середовище жорсткого світу, де є багато токсичних викликів, яким треба давати собі раду. В цьому плані мені дуже подобається позиція Мерца, який абсолютно спокійно, послідовно відстоює свою точку зору і вливає десятки мільярдів євро, а можливо і сотні, в оборонку. Так, з ним теж бувають речі, коли він спершу посилає там декілька своїх піхотинців в Гренландію, а потім тихенько їх забирає, начебто місія виконана. Теж не все так просто. Але позиція Мерца, я би сказав, зараз це позиція криголама Європи. До чого це приведе? Сподіваємось лише до позитивних речей. Але Макрон, який може вдягнути хаки як Зеленський, але в принципі до активних речей так само здатний, як і наш президент, випадково саме Макрон був першим звів Зеленського в політику зовнішню, зустрічаючись з ним ще до обрання в 2019 році. У Британії ситуація теж не дуже проста. Сьогоднішній твіт Трампа дуже жорстка реакція по одній з військових баз Британії. І, скажімо так, слів він не підбирав. Хоча недавно король Чарльз його обіймав і пригостив і возносив до неба всіма почестями. Тому для Європи це дуже складна історія. Але я переконаний, що зараз ключова загроза для Європи – це Росія. Вони дуже добре це розуміють. Воює наразі з Росією тільки Україна. Але воює тому, що європейці нам дають кошти, необхідні технології і озброєння, те, що вони можуть забезпечити. Без американської зброї нам обійтися буде суперскладно. Але це сьогодні. Через 2-3 роки ситуація може докорінно змінитися. І це американці, до речі, теж розуміють. І повір мені, що військове лобі тисне на Трампа, дай Боже. Тому я би не сприймав це все як ситуація, що все, ми програли, Росія, Китай виграли, Путін все прекрасно придумав, близько цього немає. Навпаки, воно йде до того, що європейський континент нарешті згадує про свою роль історії. Що ключові світові цивілізації народжувалися саме тут. І роль – це не просто народитися, походити на роботу, отримати зарплату і потім десь там піти на пенсію тихенько померти. Це теж подвиги, це теж виклики, це теж проблеми. Але за лідерство треба боротися. Чи зможе стати Європа зараз лідером? Теоретично так.
практично буде залежати від мудрості її очільників. Бо ще одну Меркель Німеччина би не витримала. Добре, що є Мерц. З іншими лідерами, такі як Орбан там чи Фіцо, ну теж буде багато проблем в європейських країнах. Тому тут дуже багато буде залежати від лідерства і правильного оцінювання ситуації. Що я тобі можу сказати? Дай Боже твоєму нашому теляті вовка з'їсти, щоб ти правий, але проблема в тому, що європейці самі по собі, вони якраз не дуже тішаться цією історією, і вони кажуть, що проблема Трампа дійсно, що він зранку хоче одне, ввечері інше, і не факт, що він відмовиться. І останні заяви якби тільки накаляють цю ситуацію. Тому будемо сподіватися, що все вдасться. До речі, дійсно, я підтверджую твої слова про те, що військові лобісти зараз дуже активно працюють з Трампом і його оточенням, пояснюючи, яку шкоду його заяви взагалі роблять для цієї галузі в Сполучених Штатах, і які ринки вони втрачають, і взагалі як це вплине на підтримку виборчої кампанії. А про це вся партія дуже добре думає, бо вони входять в топ-5 тих, хто фінансує. І от тут найцікавіше, бо республіканці це завжди за зброю, ну це базова така історія для них, це завжди за зброю. А тут, якщо лобісти відвернуться, ну, скажімо так, їм буде непереливки. Подивимось, час покаже. Останнє запитання, яке я хочу тобі поставити, скажи мені, будь ласка, вже всі європейці сказали, так, Путін не хоче миру, йому це не потрібно. Які перспективи найближчим часом? Чи варто сконцентруватися все ж таки на стабілізації фронту і через це примушувати Путіна, ну, через відсутність результату, сідати за стіл перемовин? Чи ми побачимо геть іншу протилежну позицію і далі поїздочки, заявочки і різні зустрічі, які не дадуть Україні бажаного? Бо займатися фронтом – це займатися мобілізацією, це займатися питаннями СЗЧ, це займатися боротьбою з корупцією на забезпеченні ЗСУ, це бити по руках тих, хто відправляє двушечку на Москву, а це не дуже подобається Зеленському, і це б'є ще й по рейтингу, бо його електорат якраз про мобілізацію протилежної думки. Я не поміняв свою думку. Я вважаю, що Кремль живе війною. Путін вважає, що йому вдасться переламати ситуацію. Багато в чому його думка сформована на фальшивих доповідях, як і військової частини Красної армії, так само і економічного блоку його уряду. Але то не менше він цим живе. Тобто вони готові спалити в війні ще кілька мільйонів росіян взагалі без проблем. Тобто їхній ресурс їм це дозволяє, там чергових кріпаків відправити на фронт, і там про них всі забудуть. В випадку Трампа, ну, бачиш, він зараз живе ще одною ідеєю: створює Раду миру. Причому там можуть і запросити безкоштовно, а можливо доведеться за мільярд купити квиток. От, за останню інформацію, туди він запросив вже і Зеленського. Перед тим запрошені Путін і Лукашенко. Тобто це буде така дивна конструкція, як і багато з того, що творить Трамп. Але теоретично це показує сигнал Путіну, що давай пробуємо якось домовлятися. Причому тут теж з боку американців йде хитра гра, бо вони начебто і прислухаються до слів Путіна і кажуть, давайте мир понад усе, але обрізають Росію все більше і більше санкціями, підривають її економічну могутність. Те саме, що робилося напередодні розпаду Радянського Союзу. Тому я вважаю, що на превеликий жаль, в цьому році війна триватиме. Всі ці історії про мир, вони будуть нежиттєздатні. Причому у нас буде маса переговорів по миру і маса спроб спершу встановити якесь перемир'я, припинити вогонь, потім це буде зриватися. Тобто все те, що ми вже переживали в 2014-2015 роках, чекає нас зараз. Але це, мабуть, буде з 2027 там, по 29 роки. Тут все буде так само залежати від того, наскільки Китай готовий до великого протистояння, наскільки Китай готовий прийняти виклик, про який його просить Росія, теоретично може кинути Захід, і події, відповідно, будуть розвиватися або до ще більшої війни, не на тільки європейському континенті, або до поступового згасання по мірі того, як ресурси Росії вичерпуються. Ну, давай побачимо. Я, до речі, погоджуюсь з тобою. Я вважаю, що Путін не хоче. І, до речі, це влаштовує Зеленського. Бо поки Путін не хоче, він царює. От в цьому і проблема.
До речі, Путіну теж не потрібен кінець війни, бо кінець війни – початок для нього величезних проблем. Тому тут якраз цікава ситуація. Єдиний, до речі, варіант, який Зеленський би влаштував, що Путін здався, Путін прийшов би і підписав капітуляцію, і тоді Зеленський на білому коні заїжджає на другий термін. А інакше йому світить перший, і не на посаді президента. Володимире, я хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за спілкування і за те, що ти знайшов час і був з нами. Дякую, до нових зустрічей, па-па. Друзі, дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Дякую за те, що знайшли час і можливість, і дякую за те, що ви були не пасивні, а активні. Нагадую, що ваша підтримка каналу дуже важлива. Тому підписка, вподобайка, поширення, коментар – все це цінується. І, до речі, напишіть, чи будете ви дивитися другу серію у середу. Це дуже цікаво. Чи чекаєте ви її, чи ні? Вам влаштовує те, що є в першій серії, або взагалі не хочете про це слухати і дивитися. Дякую, що ви активні і не пасивні. Дякую за це і не забувайте, головне для нас – підтримувати ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І от тоді, справді, все буде Україна. Дякую вам. Па-па.